Привіт, друзі! Вітаю вас на Reading Time It's Lahusky. Сьогодні ми з вами читаємо дев'яту частину книжки Around the World in 80 Days. Це «Навколо світу за 80 днів». Книжка адаптована, тобто спрощена для вивчення англійської видавництва Macmillan Readers. Ось, ну що ж. Читаємо. And the next day. І наступного дня. That's strange. Phileas Fogg у нас каже that is strange. Апостроф зверху стоїть для показує, що це скорочено. That is. Це є дивно, strange. Where's Passepartout and the tickets? Знову ж таки скорочення, де є? Where is Passepartout and the tickets? І квитки. Where's the Carnatic? Де є, where is the Carnatic? Це назва корабля, яким вони збиралися плисти. Вони приходять, значить, в порт і дивляться, що немає ні слуги там, який мав купити квитки, ні квитків, відповідно, і корабля також немає. Тут зустрічають, бачимо, чоловіка, це капітан, напевно, іншого корабля. І він говорить, «The Carnatic sailed yesterday». Карнатик відплив. Ось. До речі, sail – це під вітрилами йти. Sail і іді у нас закінчення вказує на минулий час. Past simple. Тобто карнатик поплив yesterday. Пішов під вітрилами вчора, вирушив в дорогу. But I can take you to Yokohama in my ship. Але я можу взяти вас в Йокогаму в моєму кораблі. From Yokohama you can take a ship to San Francisco. З Йокогами ви можете взяти корабель, тобто плисти на кораблі до Сан-Франциско. Сісти на корабель. Take a ship. Це у нас, бачите, вираз взяти корабель, взяти літак, взяти автобус, взяти, ну і так далі. Якийсь транспортний засіб. Таксі. Це значить поїхати. Take a ship. Take a plane. Take a bus. Сядь на автобус. Ось. Take a train. На потяг. І так далі. Can you pay me? Ви можете мене заплатити. Мені заплатити, тобто. І Філіас Фок відповідає, Yes, of course, I can pay you. Так, звичайно, я можу заплатити тобі. We must sail without Passepartout. Ми мусимо плисти під вітрилами без паспорту. Ось тому, що він не з'явився, а цей пропонує, що він зараз їх забере. А паспорту у служника. Suddenly Detective Fix appears. Раптово з'являється, закінчення «с» вказує нам на третю особу однини в теперішньому часі, з'являється детектив Фікс і говорить. I'm going to Yokohama too. Я в процесі того, в процесі йдення, в процесі руху, закінчення «ing» вказує нам на те, що щось відбувається в процесі. Я є в процесі «go» іти, рухатися до Yokohama також. Оце to також в кінці ставиться. Can I go with you? Можу я йти з вами? Yes, of course. Так, звичайно. Це все щодо цієї сторінки. Завтра буде наступна. Гарного вам дня і до зустрічі. Па-па!